Професійна орієнтація. Пошук роботи – це завжди психологічно складний процес. Куди звернутись? Яку вакансію шукати? Чи є сенс змінити спеціальність? Допомогти знайти відповіді на такі питання може професійна орієнтація. Цю послугу надає Київський міський центр зайнятості. Професійна орієнтація спрямована на досягнення збалансованості між професійними інтересами і можливостями людини та потребами суспільства в конкретних видах професійної діяльності. Головною метою профорієнтаційної роботи є сприяння посиленню конкурентоспроможності працівника на ринку праці. Профорієнтаційні послуги спрямовані як на пошукачів роботи, так і на школярів та студентів. Які документи потрібні для отримання профорієнтаційних послуг? Зайняті громадяни, школярі та студенти можуть не надавати документи для отримання профорієнтаційних послуг. Куди можна звернутися для отримання профорієнтаційних послуг? З цією метою можна звернутися до будь-якого районного центру зайнятості столиці. Якщо ви бажаєте пройти профдіагностичне тестування, рекомендуємо попередньо зателефонувати та записатися. А в центрі зайнятості спершу треба підійти до диспетчера. Озвучити вашу мету звернення, і він видасть вам направлення до спеціаліста з професійної орієнтації. Фахівець столичної служби зайнятості спочатку надасть вам профінформаційну послугу. У вас дізнаються мету звернення та яку інформацію чи послуги ви б хотіли отримати. Спеціаліст також ознайомиться з вашим досвідом роботи. Після цього вам розкажуть про потреби ринку праці. Нададуть інформацію щодо того, наскільки ваша професія актуальна на ринку праці. При бажанні ви можете пройти профорієнтаційне тестування, адже досить часто люди не здогадуються про свої здібності. Можливо, перша професія була обрана без врахування ваших талантів. А в цілому ви можете отримати всю необхідну інформацію для того, щоб прийняти зважене рішення щодо майбутньої роботи. Що таке профорієнтаційний семінар? Профорієнтаційні семінари регулярно проводяться в усіх районних центрах зайнятості столиці. Участь у них безкоштовна. На профорієнтаційному семінарі можна дізнатись про те, які професії зараз найбільш затребувані. Фахівці служби зайнятості розкажуть вам про ваші права та обов'язки на ринку праці, про те, як підбирається для вас службою зайнятості підходяща робота. Що таке семінар з техніки пошуку роботи? На сайті Київського міського центру зайнятості можна дізнатись про проведення інших тематичних семінарів, наприклад, з техніки пошуку роботи. На цих семінарах вчать тому, як і де шукати вакансії, як правильно розмовляти по телефону з роботодавцем, нададуть поради щодо поведінки на ринку праці. Також розповідають, як правильно складати резюме, навчають техніці проходження співбесіди з роботодавцем, а саме, як підготуватись до співбесіди, які питання можуть бути з боку роботодавця та які питання можуть бути з боку людини до роботодавця. Які профорієнтаційні послуги можуть отримати школярі та студенти? Студенти можуть звернутися до будь-якого районного центру зайнятості з метою отримання повного пакету профорієнтаційних послуг. В багатьох школах та інших навчальних закладах встановлені профорієнтаційні термінали. Вони містять широкий спектр інформації щодо актуальних професій, вакансій, навчальних закладів, порад щодо вибору професії та описи професій. Підіб'ємо підсумки. Головною метою профорієнтаційної роботи є сприяння посиленню конкурентоспроможності працівника на ринку праці. Профорієнтаційні послуги спрямовані як на пошукачів роботи, так і на школярів та студентів. З метою отримання цих послуг можна звернутися до будь-якого районного центру зайнятості, де вам нададуть широкий спектр послуг та консультацій. При бажанні можна відвідати семінар, виходячи з теми або цільової групи – молодь, студент, особа передпенсійного віку, інвалід. А школярі мають можливість користуватись профорієнтаційними терміналами або пройти профорієнтаційне тестування. Деталі на сайті Київського міського центру зайнятості та за телефоном для довідок.